Привіт-привіт, друзі! Привіт, друзі! Ми раді вас бачити. Сьогодні ми вам знову будемо розповідати дуже багато цікавих речей. Тож, проговоримо зараз про таке природне явище, як туман. Що тобі, Микитко, відомо про туман? Що це таке взагалі? Туман – це як дим, тільки це від води. Це... Коли випаровується вода із землі, так, наприклад, утворюється туман. І ще туман відбувається, коли температура повітря, вона тепла, а земля холодна. Дощ, земля наша стала холодною. Та коли вже в повітрі нагріється, наприклад, вийде сонечко, так, та прогріє нашу землю, то вона починає випаровуватись. І саме оця пара і називається туман. Чи як ти гадаєш, чи безпечний туман, чи він, можливо, чимось бути, може, таким шкідливим? Як ти думаєш? Чуть шкідливим. В чому він може Тому бути? Що за нього нічого не бачиш ти. Так, а особливо це стосується тих, хто перебуває в дорозі, наприклад, водії, так? Якщо ти їдеш дорогою, а такий густий туман тебе, ти потрапив в такий густий туман, то ти можеш не побачити зустрічного автомобіля. А що ж роблять водії, коли на вулиці туман? Вони включають фари задні. Так, вони вмикають світло, щоб зустрічні водії бачили, що на зустріч їм хтось рухається, та й взагалі хтось там є. А чи взагалі, як ти гадаєш, туман, так? Чи це небезпечне явище для людини? Чи можна людині бути от саме на вулиці, коли на вулиці туман? Так. Це насправді це не шкідливе явище, так я зрозуміла? Ну, можна і забити чоловіка. Тому що нічого не бачиш, що і в дерево можна врізатися. Так, тож туман – це дуже така страшна річ, і коли на вулиці туман, бути дуже обережними, особливо на дорозі, бо зустрічні автомобілі можуть вас не помітити, і краще уникати взагалі вулиці та подвір'я, так? Ну, а я ще знаю, що є така цікава штука, як науковий туман, і можна цей туман створити навіть у себе вдома або в квартирі. Цікаво тобі подивитися, як можна зробити у квартирі прямо на столі в себе науковий туман? Так. І, друзі, я вам зараз і хочу запропонувати цей цікавий експеримент у наших дослідах. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон. І сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Софія Максимівна. Софія Максимівна, можемо починати? Дуже добре. Зараз ми з вами спробуємо зробити справжній туман, а ще іншими словами, супердимовуху. І для цього нам буде потрібен сухий лід. Як ви вважаєте, от сухий лід, чому він називається сухим? Ну, звичайний лід, я вам трошки підкажу. Звичайний лід, коли тепло, він на що перетворюється? Сніг. На сніг, а ще, подумайте добре. На воду, дуже добре. А ось цей сухий лід, він зроблений із вуглекислого газу або двоокису вуглецю. І він одразу переходить із твердого стану до газоподібного. Газоподібного це називається сублімація. І зараз завдяки цьому процесу фізичному ми з вами зробимо такий експеримент. Для цього нам потрібно буде контейнер із окропом. І все дуже просто. Вам потрібно одягти рукавички, одягайте. І зараз ви просто ось все, що є у цій мисочці, ви висипаєте сюди до контейнеру. Добре, зрозуміло? Одягайте. Насправді рукавички нам потрібні для того, щоб не отримати обмороження, тому що він дуже-дуже холодний, його температура мінус 79 градусів. Його не можна брати голими руками, а ось так от в рукавичках можна тримати деякий час у руках. Ну що, давайте поставимо ось так. І тепер просто беріть мисочку і висипайте все у воду. Поїхали!
І ось у нас вийшла справжня супердимовуха, це справжній туман. Бачите, що зараз відбувається? Сухий лід перетворюється на вуглекислий газ і випаровується. І ось саме це випаровування, ви бачите, перетворюється він на ось такий туман, на такий дим. Його можна вдихати, давайте спробуємо. Ой, дуже добре, давайте ви спробуйте. Смачненький. А тепер давайте спробуємо туди подмухати. На 1, 2, 3, поїхали. 1, 2, 3. Так, ну все, нам тут більше нічого не видно, і нам, мабуть, потрібно прощатися, тому до побачення, так? Бувайте до наступних зустрічей. Друзі, а що відбувається, коли киплячу воду у кастрюлі накрити кришкою? Микитко, що буде? То буде на кришці ці крапельки води. Так, як ти гадаєш, що відбувається з цією кришкою? Чому там, коли випаровується вода, утворюються крапельки на цій кришці? Можливо, ти знаєш, як цей процес називається? Як процес називається, я не знаю. Процес називається конденсація. Це таке фізичне таке поняття. Згодом ви будете вивчати на уроках фізики, а можливо навіть і експериментувати. Конденсація. Що це таке за явище? Тобі відомо? Так. О, тоді давай розповідай. Конденсація – це перехід з пари до рідини води. Де ми можемо бачити конденсацію, коли з пари, ну, перетворюється пара на воду? Окрім того, що в каструлі, наприклад, кипить вода, і ми можемо побачити це явище. Де ще можемо? На стеклах, на машині обсідає. Так, а ще, я знаю, є таке... Так, є ще природне таке явище, як, наприклад, той ж самий туман, коли земля випаровується, а потім під таким температурним повітрям воно охолоджується повітря, і таким чином у повітрі ми бачимо такі маленькі-маленькі крапельки води, або навіть кристалики льоду, якщо на вулиці мороз. Тож конденсація – це така, ну, дуже цікаве таке явище. Як ти гадаєш, той ж самий туман, так, от як він зникає? От, наприклад, вранці ми прокидаємось, на вулиці сильний, густий туман, що навіть за півметра нічого не видно. Куди він потім дівається? Він перевращається в воду. Розвітрюється, так? Так. Коли пригріє сонечко, то цей туман просто зникає, він випаровується. А куди дівається ця пара? Вона перевращається в воду. Ця пара вивітрюється до неба. І потім, знаєш, звідки хмари беруться? Із цієї пари. Так. Коли на землі випаровується та сама вода в річках, наприклад, або той же самий туман, або навіть коли ви варите вдома там той же самий суп, то та пара, яка випаровується, підіймається високо-високо в повітря. Ну і внаслідок цього виникають хмари, які потім знову під час певних температурних погод, ну, прогнозів таких, коли температура там така набуває холодного повітря, потім ця хмара, вона випадає на землю або дощем, або снігом. От, власне, так і виникає наш дощ або сніг на вулиці. Зрозуміло? Так. Ну, а, власне, про конденсацію, що це за явище і звідки ж вона береться, дивимось наступний сюжет. Чи помічали ви, коли у кастрюлі кипить вода, то вона парує? Але якщо накрити посуд кришкою, то на її поверхні ми побачимо крапельки води. Такий процес називається конденсація, коли газ або пара охолоджуються та перетворюються на рідину. Якщо киплячу воду у кастрюлі не накрити кришкою, то пара вивітриться та розчиниться у повітрі. Саме конденсацією, наприклад, пояснюється утворення хмар. Молекули водяної пари, що підіймаються над землею, в більш холодних шарах атмосфери групуються в дрібні крапельки води, скупчення яких і перетворюються на хмари. Наслідком конденсації водяної пари в атмосфері є також дощ і роса. Коли з земної поверхні випаровується вода, її пара підіймається до неба,
А там під час охолодження у верхніх шарах атмосфери вода випадає на землю у вигляді крапель. А іще туман також є наслідком конденсації. Водяна пара дрібненькими крапельками води, кристаликами льоду або їхньою сумішю застигає в охолодженому повітрі над поверхнею землі. І тоді усе навкруги вкриває туман. Експериментувати з конденсацією можна і вдома. Обов'язково поспостерігайте, коли на кухні ваша матуся чи бабуся буде варити суп, накрийте його каструлю кришкою і подивіться, що утворюються краплинки. Можливо, ви навіть самі утворите або зварите суп і якраз і поекспериментуєте, і зробите корисну річ. Тож, можливо, одразу після сьогоднішнього мультика ви це й зробите. Що ж, маляти, ідіть дивіться мультик та вдалого вам дня. Бувайте! Бувайте!